Чи думали ви про те, щоб виїхати жити за кордон? Взагалі ні. Я живу в Києві з 2015 року, сам родом з Севастополя. І коли почалося 24 лютого повномасштабне вторгнення, ми з дружиною прийняли рішення долучитись до допомоги, допомагали шпиталям, допомагали військовим потрошки, наскільки могли. І бачимо своє майбутнє виключно в Україні. Чи хотіли ви виїхати з України? Знаєте, я застав війну в Херсоні і там з перших днів бачив все, що відбувається там не по телеку, там десь чи в інтернеті на власні очі, бої за Антонівський міст. І іноді було страшнувато і хотілося кудись поїхати. Да? Але можливості були, але я вирішив, що треба бути тут. Це буде неправильно в такий період покинути країну. Да? Я міг це зробити до війни, під час війни, але навіщо? Це неправильно. Треба бути тут, працювати, платити податки, допомагати. Якщо треба і прийде час піти на фронт і так далі. Втікти чи поїхати з певних причин завжди можна. Тут нікого не засуджую, кожен сам обирає для себе. Да? Для себе я обрав залишитись тут. Чи думали ви про те, щоб виїхати з України за кордон? Спочатку повномасштабної війни так думала, але потім вже звикаєш, то зараз, наприклад, ні. Вже не думаю, але спочатку думала так, бо було страшно, незвично. А що стало основним фактором, що ви все-таки вирішили не виїжджати? Якось так не склалося, не було таких сильних обстрілів. Бо я, наприклад, не в Києві живу, зараз, а раніше тоді ні. Були у вас думки покинути Україну і переїхати за кордон? Ні, таких думок не було. По-перше, я вже літня людина. Тут і батьки поховані, тут все відбулося, розумієте? І навчання, і одружився, і освіту отримав, і захистився. Дуже багато чого, розумієте? І потім, як то це кудись їхати, розуміючи, що люди там налагоджували для себе своє життя, тут якийсь приїхав і треба йому щось забезпечувати, щоб він тут не помер з голоду. Але тут, я ж кажу, що вже було все настільки, як то кажуть, як воно йшло по життю, налагоджено, що була тільки одна думка, що треба оце вистояти, пережити все це, потім, як то кажуть, погнати ворога подалі від нашої границі, і щоб більше не знати і не чути, що такі взагалі є. Чи задумувались ви про те, щоб поїхати з України жити до іншої країни? Ні, ніколи. Ні до повномасштабного вторгнення, ні після. Тобто ви хочете саме тут залишатися і все життя провести? Так, загалом так. На даний момент, в принципі, так. Тобто я не кажу, що нема такої можливості, але, скажімо так, емоційного бажання або інтенції в напрямок, щоб поїхати з України і не мати з нею ніяких зв'язків, в мене немає. Я не думала, ніколи не хотіла виїжджати за кордон. Мені подобається Україна. Іншу країну я не бачу для себе. Такие мысли были до 24 февраля. На данный момент нет, не рассматриваются такие варианты. Чи були у вас думки покинути країну під час війни? Насправді ніколи не було. Навіть на початку війни, коли багато міст було під окупацією, і Київ був під загрозою окупації, не було ніколи. Тобто, навіть якщо я помру, то я помру тут, якщо так дивитись. Чи думали ви про те, щоб виїхати з України? Ні. Навіть думки такої не було. А зараз після війни тим паче. Можливо, колись, ще коли мені було 18 років або 20, я мріяв, що на пенсії я десь буду жити в Греції. Але зараз трошки помінялося. Так що так. І хочеться бути на своїй землі, правильно? Так, звісно.